Людмила – одна з тисяч пацієнток лікарів-волонтерів, жінка з Херсона. Вона кілька місяців жила з кровотечею і не могла отримати медичну допомогу. У нас немає навіть обладнання у скорих, у швидких, навіть тонометрів не було після жесту доброї волі. Коли ж дізналася, що в місто приїхали лікарі, жінка одразу прийшла на прийом. Хтось там записував, хтось слухав за телефоном. Там, це було от як у бджіл улій. Людмилу оглянули кілька спеціалістів, взяли аналізи і повідомили, їй потрібна непроста операція. Тож запросили приїхати на лікування до Києва. Я приїхала, мене зустріли. Це такий був теплий прийом. Все от колектив сплачений, зібраний, дружній, дуже теплий, дбайливі дівчата. Це просто неймовірно. Просто. У жінки вчасно діагностували рак. Перша операція пройшла успішно, на черзі друга. Наразі Людмила проходить додаткові обстеження і має всі шанси на одужання. Каже, лікування дійсно виявилося безкоштовним. Хоча від самого початку, ще там, у волонтерському шпиталі, у це складно було повірити.